Всім привіт! Середина листопада, сонця вже не видно декілька діб. Кожен день темніший попереднього. А у нас видався вихідний день і знову в експедиції за рослинами. Але за рослинами не просто медоносами, а за автентичними рослинами, які росли на пасіках минулих століть. І не просто теоретично могли рости на пасіках минулих століть, а росли практично. Зараз прибудемо на місце, я все розкажу і покажу, що до чого і навіщо. А поки їдемо в туман. Ну і ось, я вже майже на місці. Я вже приїхав, далі можна йти тільки пішки. В чому справа? Справа в тому, що я давно розповідав, хто дивився мій канал, дивився мої відео про колоди. Я давно розповідав, ось цікаво. Не дасть мені природа погомоніти про своє. На такі гілці схоже росте чага. Я не знаю, мені не видно чага це чи ні. Я побачу тільки, коли прийду додому, перекину відео на комп'ютер і зможу збільшити зображення. Але все одно її не достану. Дуже, дуже високо, глибокий яр. Так ось, я багато розповідав, що хочу зробити колодний тачок автентичний, такий, які були пасіки 100 років, 200, 300 тому. Але ж є одна маленька поправка. Я не бажаю, щоб в мене просто стояли пні із бджолами. Із нашими бджолами пні і все. І це називається колодний тачок. Ні. Колодний тачок, як я вже розповідав в відео про колодну технологію, це ціла філософія. І тому колодний тачок – це не просто колоди, це все, що в колодах, технологія і все, що навколо колод. І особливі рослини, які завжди росли навколо колодних пасік. Щоб дізнатися про те, які були колоди, це найлегший етап створені колодні пасіки, дізнатися розміри колод, як вони були виготовлені, чого вони були виготовлені. Є дуже багато літератури, дуже багато про це розповідається. І небилиць, і билиць, і казок, і історичних доповідей. А ось на кшталт того, що, які рослини росли на пасіки, які матеріали примінялися, які технології, які медоноси. Ну і чим далі в подробиці, тим важче і важче доставати цю інформацію. Так ось, я хочу зробити колодний тачок, щоб він був максимально автентичний тому, які були ще 200 років тому на ось цій землі. Зараз я наближаюся до місця, де стояв колодний тачок майже 200 років тому. Зграя козуль. Ну ось ми майже на місці, і там, де стояла колись 200 років тому пасіка, я підняв зграю козуль. І це ще одна із прикмет, що добре місце там, де лягає відпочивати свійська, а особливо дика худоба. Так ось в цьому виболку не ночувала, а днювала ціла зграя козуль. І саме в цьому виболку 200 років тому стояла колодна пасіка. Спускаємось туди, і саме звідти я заберу одну із чотирьох рослин, які обов'язково повинні рости на звичайній справжній колодній пасіці. Також в цих дуже-дуже багатьох книжках згадується багато різних рослин, але майже у всіх трудах згадується декілька основних рослин. Це калина, роза, бузок і мальва. Ці чотири рослини обов'язково повинні рости, не повинні, а росли на старих колодних пасіках. Росли на самих пасіках, навколо пасік і під тинами, якими обгорожувалися пасіки. Так ось, ці рослини, чим вони цікаві і чому я приїхав ось чорті куди, а не просто її купив на базарі чи де інде. На це запитання в мене є дві відповіді.
Ну, по-перше, ці всі рослини, вони хоч і для нас звичні, чайна роза, бузок, мальва, калина, але у них по описам старих людей є дуже незвичні для нас здібності чи прикмети, і бузок, і мальва. На моє здивування, вони були медоносами. Я спочатку подумав, що це казки. На які медонос із бузку? Поки не натрапив на бузок, який ріс ось в одному з таких хуторів, де вже давним-давним-давно нема людей і навіть нема будівель, а залишились тільки які рослини. Дуже добре, що ці рослини такі як роза, бузок і мальва, які росли в ті часи, вони дуже витривалі, а деякі дуже довго, дуже великі довгожителі, такі як бузок, які ростуть більше 150 років. І мені довелося бачити на власні очі. Потім я бузок цей привіз до себе на пасіку, посадив, як на такому бузку працюють бджоли. От, пожалуйста, на сирені працює пчела, і пчели достатньо много. Если кто хочет увидеть, как работает пчела на сирене, нужно сирень садить не сортовую, не белую, не фиолетовую, не зеленую, ни в коем случае не махровую, а вот такую обычную сирень, которая росла 100-200 лет назад в селах вокруг хат. Всем спасибо за внимание и терпение. Це не казки. Бузок дійсно буває медоносним. Про це у мене є відео. Я про всі рослини, про які зараз розповів, в описі до цього відео дам ссылки на або відео, або на фотографії тих рослин, які мені довелося і пощастило знайти і привезти до себе. І ось одна з таких рослин тут росте, це роза. Чим вона ще для мене цінна, це тим, що саме ця роза росла на звичайній колодній пасіці того часу. Ось в цьому місті була колодна пасіка, і це рослина, автентична рослина із автентичної колодної пасіки. Саме та рослина. І зараз ми її відкопаємо. До неї вже залишилось зовсім-зовсім недалеко. Яка вона зараз? Яка вона зараз і яка вона була півроку тому, зараз я вставлю відео. І джмелі, і бджоли. Я вперше в житті бачу, щоб на трояндах, на диких працювали бджоли. І це не одна бджола, а їх тут гудить на рівні із джмелями. А це була колись одна рослина, її тут посадила хазяйка плюс-мінус 100 років тому. Ось ми і на місці старого хутора. Трохи внизу був садок. Старі залишки садка. І далі жили люди. Але ось тут на південному склоні яруги. Внизу протікала річечка, був ставок Копанка, зараз теж є ставок, але він трохи більший, це вже більш новіша споруда. Ось в такому яру навкруги ліс, затишок і осоння, стояла колодна пасіка. Тут росли мальви, непрості мальви, трьохметрової висоти і метрового діаметру квіти, а мальви медоносні. Вони не менш красиві, але квіти трохи менші. І вони квітували до самих-самих морозів. Росла трохи нижче калина. І під самою хатою росла чайна роза. Вона досі тут росте. Ця роза пам'ятає часи, коли тут гуділи бджоли, бігали діти, ржали коні. Так ось, за цією рослиною я і приїхав. Ця рослина не просто
така сама, як росла колись біля колод. Не така сама, а ця ж сама рослина росла колись біля колод. Сьогодні переїде до мене на пасіку. Як разюче змінилися місця, які вони були. Це найбільший тріандровий кущ, який я бачила у своєму житті. Якесь чудо природи або рукотворне чудо. І які вони зараз, але теж по-своєму гарні, загадкові. У мене з'явився час і з'явився інтерес приїхати за рослиною. Адже ця рослина потрібна не тільки мені, не тільки я цікавлюся історією, не тільки теоретичною, а і практичною, чому я дуже-дуже радий. Тому привезу і для себе, і для товариша. Я з таким чином поступово-поступово мене буде не просто площа, на якій розташовані колоди і в яких живуть бджоли, а справжня колодна пасіка, автентична тим пасікам, які колись були в наших краях в часів Шевченка, Франка, Лесі Українки. Деякі жителі вже з'їжджаються знову з пасіки та на пасіку. Дякую всім за увагу та терпіння.